Аби з'ясувати рівень забезпечення громадським транспортом жителів Воловеччини, знімальна група вирушила у напрямку Жденіївського куща. Перша зупинка – село Підполоздя. 90 гривень зараз коштує білет до Ужгорода. Перед цим десь було 70-80. По суті, у нас тільки рейсові їздять, так маршрутки не їздять. А чого? Бо немає тут сполучення такого у Воловецькому районі. Сполучення дуже погане. На роботу там, якщо в Воловець добираються, то попутками. Якось купируються, по двоє-троє чоловік їдуть машиною, бо автобусом це нереально. У центрі села Жденіїво на зупинці чекають автобус, в основному люди похилого віку. Було дешевше, правильно. Та було по 15, по 20, а то було 25, мама заплатила. От з місяць тому їхала в Воловець. Подорожало. А гроші не підлягають тому, бо що платня нас? Що пенсії? 1500 рублів – то пенсія. До села Щербовець від повороту з дороги Підполоздя-Ужок – 1,5 кілометри. Проте водії автобусів їхати сюди відмовляються. Наразі курсує лише один рейс у незручний для жителів час – в обід. Зранку у нас практично немає автобусного сполучення із районним центром. Багато людей, маючи соціальні потреби, здавати документи на субсидії, відвідувати хворих у лікарні і так далі. На жаль, у нас у ранковому маршруту немає сполучення Щербовець-Воловець. Люди вирішують ці питання наразі, будемо так говорити, мабуть, шкільним автобусом. Добираються до цього моста і тут роблять пересадку. Жителі села Буковець обурені не тільки співвідношенням ціна-якість пасажирських перевезень, а тим, що на вихідні жодного рейсу у населений пункт не здійснюється. На вихідні, в принципі, підход у нас дуже великі проблеми. Є звернення громадян, що треба було його відновити. В суботу-неділю рейси, по крайній мірі, з Воловецька, ну, із райцентру мали б бути сполучені з Волцем. Ціни піднялися, якість не змінилася. Якщо вже якість, люди не звертають на якість перевезень, то на ціну дуже звертають. Тому що якщо підросла, наприклад, ціна з 28 гривень до райцентру, до 35, для наших людей, які, по ходу, є без роботи і є в основному пенсіонером, їм потрібно, щоб ціна не зростала. Аргументують свою позицію і водії. Як має культурно? Або ним рано подмітили, так, як людьми подмітили, ну, рано, кожен рано. Тима всіма, що зверху сидять над нами. Кожен день під нутра лежати, кожен день, бо ти яму то не можеш удержати вже, не знав, де ті гроші дівають. Давляться майже нема. А підняли ціни? Якщо далі так будуть дороги, і буде крошитися, ламатися, то все, то страхота буде. Керівництво району про проблему транспорту знає. Ціни піднялися, я би не сказав, що дуже суттєво, але ну, ми ж знаємо ситуацію, ціни на бензин також піднялися. Автоматично перевозчики так само, це ж приватні підприємці, вони також думають, як би їм якісь кошти заробити. Плюс дороги, самі знаєте, жахливий стан, особливо цієї дороги, що йде на розтоку. Два автобуси їздили на Воловець у нас. Було три колись, а тепер лише два автобуси. Один автобус відмовили по тій причині, що і людей не вистачає навіть. Люди стараються власним методами добиратися. Чим мотивує перевізник? Він робить пробні рейси, бачить, скільки в нього пасажирів за місяць він робить пробний рейс, бачить, скільки пасажирів він перевозить. Якщо він є збитковий, звичайно, що він цього робити не буде. І тоді вони тільки йдуть на конкурсній основі, виграють маршрути. Так передбачено законодавством. Сільські голови спільно готують звернення до керівництва району, аби посприяли більш якісному забезпеченню транспортом гірські села Воловеччини.